Вітаю, 3 вересня. Тема дня в прямому ефірі про зміни в роботі муніципального транспорту у Вінниці. Говоримо сьогодні. Гість в студії Михайло Луценко, генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Мої вітання. Добрий вечір. 55-29-92, телефон для запитань, сурдоперекладачка Марина Нікітіна. У Вінниці продовжили тролейбусну лінію в мікрорайоні Тяжилів від зупинки Лугова до СТО. Роботи на об'єкті розпочали 13 серпня. Тетяна Щегловська – далі. Руслан Балабей у мікрорайоні Тяжилів живе 10 років. Каже, аби громадським транспортом дістатись до роботи, витрачає годину. Додає, через пандемію в маршрутку сісти неможливо, тому доводиться йти пішки до кінцевої тролейбусної зупинки. У нас проходять маршрутки там 3А, 3Б, але одна маршрутка їде з Гонта, вона вже повна. Тобто, зараз у нас про епідемію, тобто, беруть тільки маршрутку сидячі місця. Тобто, це вже є незручно добратися, що маєте вже виходити сісти на роботу, за годину треба виходити, бо ти дійсно не співаєш. Пішки до Лугової сьогодні діставалася і Наталія Піщаліна. Каже, такий маршрут у неї щодня, бо їздить на водійські курси і відводить 5-річного сина до садочка. Дуже незручно йти з дитиною, особливо коли потрібно в садочок відвести чи якась негода. Тому ми проходимо до кінцевої і тут вже на транспорт сідаємо, під'їжджаємо до садочка, до школи. Якщо дощ, сніг, а дитина маленька, дуже важко і літнім людям я бачу, що їм незручно. Аби зробити життя у мікрорайоні комфортнішим, каже волонтерка Лілія Дешкант, разом із мешканцями створили платформу, де можна було обговорювати проблеми на Тяжилові. Усе це в рамках громадської ініціативи «Мій новий Тяжилів». Для того, щоб у нас були зміни, ми повинні об'єднати мешканців. Тому ми зробили таку платформу, там, де мешканці можуть і спілкуватися один з одним, і щось радити. І якісь, якщо проблемні питання, ми вирішуємо або між собою, або ми звертаємося до Вінницької міської ради. І коли це звернення робить не одна людина, а цілий мікрорайон, це вже набагато краще. Торік мешканці мікрорайону звернулися до мерії з проханням продовжити тролейбусну лінію, додає Дешкант. Ми цього чекали з великим нетерпінням, тому що це дійсно дуже спростить життя багатьом мешканцям. І взагалі оця ділянка за Луговою, вона стане ближчим до нашого мікрорайону. Зараз тут прокладають комунікації і заливають фундамент для встановлення підстанції. Робітник Дмитро Левченко каже, сьогодні планують прокласти 500 метрів кабелю. Прочищаємо котлован, щоб просипати, вкласти, накрити плівкою, як потрібно, щоб було видно, що тут лежить силовий кабель. Заплановано прокласти кабель в траншей і засипати, вже, щоб люди могли спокійно вже ходити, підготовити до асфальтування. На офіційному сайті Вінницької міської ради наступна інфографіка, де йдеться про продовження цієї тролейбусної лінії на Тяжилові. Зазначено, що продовження цього маршруту передбачено комплексною програмою розвитку міського пасажирського транспорту на 2018-2023 роки. Тут будують новий мікрорайон, що лінія запрацювала з 1 вересня і що нині її тестують. Пане Михайле, що це означає? Ну, я почну з того, що лінія дійсно це не була, скажімо так, сьогодення, вона вже давно назріла це питання, і коли будували дорогу, робили тротуари, то вже початок будівництва цієї лінії був започаткований, тобто це було погляд в майбутнє. Були встановлені опори освітлення, які дозволяють вже на сьогодні, дозволяли тоді вже зробити мережу, закріпити одних мережу, що, в принципі, це вже покращувало і швидшувало роботу для того, щоб виконати ці обсяги робіт. І будемо говорити, що коли стало питання, ну, по-перше, треба кошти. Для того, щоб побудувати нову підстанцію, потрібно було дуже великі кошти, порядка 20 мільйонів. Але в нас була підстанція в районі лампового заводу, яка мала надлишкову потужність, і тому було прийнято рішення з цієї підстанції взяти частину потужності, ну, будемо говорити, один трансформатор, і винести його за межі, що дозволить підключити живлення до даної мережі, відповідно забезпечити, будемо рух трамваї, тролейбуси, ще на 1200 метрів відносно тієї лінії, яка була на той день. Тестують лінію, тобто ви вивчаєте пасажиропотік? Ну, там? Що таке тестування лінії? По-перше, це не тільки пасажиропотік само собою, але і сама лінія, тому що є спецчастини на лінії, є сам радіус розворота тролейбусів, є сама напруга, яка знаходиться, і відповідно при русі тролейбусів всі ці нюанси треба
дивитися. Ну і заодно вивчаємо пасажиропоток. Чи є дані, скільки осіб користуватимуться цією лінією? Ну, зараз ще рано говорити, тому що люди ще не звикли. Кожна людина десь добралася своїм маршрутом. І сьогодні вже, коли появився тролейбус, люди будуть вже десь приспосабливатись до тих умов, вже, яких вони є на сьогодні. Я думаю, що десь через неділю ми вже зможемо сказати, десь скільки зараз людей користується на даному маршруті. Скільки тролейбусів буде там працювати? Це зараз маршрут номер 7? Так, да, це 7-й маршрут, який працює, там 6 машин. Раніше зразу ми думали 3 машини, але сьогодні всі 6 машин вже їздять по 7-му маршруту. І я думаю, що на сьогоднішній день поки нема такої великої загрузки. Побачимо, неділю попрацюємо, і тоді вже можемо приймати рішення, можливо, будемо запускати ще інші тролейбуси. Перша кінцева – це залізничний вокзал, інша – подовження вже до СТО. Так, до Вінниччина авто. Вінниччина авто. Наскільки зупинок збільшено маршрут? Від Лугової. Так, да, 3 зупинки в одну сторону і 3 в другу сторону. Що це за історія з волонтеркою пані Дешкант, яка створила електронну платформу з обговорення проблем на районі, яка рік тому, за її словами, в сюжеті звернулася до мерії, ті, в свою чергу, до транспортної компанії, аби подовжили таку лінію? Ну, люди, зараз це дуже добре, тому що люди, нас взагалі-то було багато критиків, які могли критикувати, а не конкретно пропонувати. Дана платформа, вона є, де люди висловлюють свої бажання, і будемо говорити, це дуже зручно і для міської влади, і для самих людей, тому що їх чують, і вони можуть висказати своє бачення розбудови того чи іншого мікрорайону. Перед цим останній раз лінію було подовжено, якщо не помиляюся, 98-го року від колишньої зупинки інструментальний завод до Лугової. Так, так. Яка нині протяжність цього маршруту, враховуючи зміни? Ну, зараз ми будемо говорити, вона десь була кілометрів 8, а зараз ще додається 1,2 і буде десь 9,2. На новому розвороті біля СТО там встановлено світлофор. Да, ну, це була одна із умов експлуатації даної лінії, тому що це небезпечно робити розворот тролейбуса, а дорога, ми побачили, в денний період досить інтенсивно рухається транспорт, тому була одна із умов, це для того, щоб відкрити рух, потрібно було встановити світлофор, що й було зроблено. Яка вартість цього проєкту? Вартість загалом 7 мільйонів 700 тисяч. Що це за гроші? Це гроші були виділені з міського бюджету 3 мільйона 600 тисяч і 3 мільйона 100 тисяч – це гроші Вінницької транспортної компанії. Тема дня в прямому ефірі на Суспільному. Про зміни в роботі муніципального транспорту у Вінниці говоримо. Гість в студії – Михайло Луценко, генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Ваші питання ми приймаємо за номером телефону 55-29-92. Це прямий ефір, нагадую. На платформі електронної демократії «Місцеві петиції» наступна інфографіка. Юлія Сидоренко-Храпа зареєструвала петицію щодо продовження руху тролейбусів до житлового комплексу на Немирівському шосе. Прошу підтримати петицію про продовження тролейбусів, які їдуть до супермаркету по вулиці Чехова, до житлового комплексу по Немирівському шосе. Багато людей проживають далі від місця знаходження супермаркету «Гроші» і не мають змоги вчасно доїхати до роботи і навпаки через нестачу транспорту, зазначає авторка петиції. Початок збору підписів 1 вересня, станом на 3 вересня її підписали 4 особи з 350 необхідних. Які проєкти на розгляді підприємства, пане Михайле, чи є такі? І, зокрема, яка перспектива реалізації даного проєкту, продовження тролейбусної лінії по Немирівському шосе? Чи ви її розглядаєте? Ну, сьогодні говорити про збільшення протяжності тролейбусної чи трамвайної лінії нема можливості, тому що для того, щоб продовжити, я розпочинав свою розмову про те, що треба будувати нові підстанції, а вартість підстанції досить дорого. Тому роздивляються різні варіанти подовження тих маршрутів, які є. Це електробуси, які ми сьогодні експлуатуємо, це і, скажімо, автобуси газові, які ми мали закупити, але, на жаль, так склалося, що фінансування було припинено, призупинено в зв'язку з тим, що сьогодні карантин і, ну, кошти в бюджет поступає мало і так далі. Але плани розвитку муніципального транспорту є.
і вони сьогодні будуть, будемо говорити, актуальні тоді, коли буде фінансування і куди буде вже бачення, скільки може бюджет сьогодні забезпечити, які кошти для того, щоб будувати в тому чи іншому напрямку. Як працює громадський муніципальний транспорт у Вінниці під час адаптивного карантину? Ну, скажу, дуже важко нам справлятися з тими задачами, які є. Але що коли... це означає? Тому що сьогодні, якщо транспорт, особливо в часи пік, по кількості сидячих місць ми маємо право брати, то ви розумієте, якщо тролейбус бере там порядка 96-100 чоловік при повній загрузці, то сьогодні ми беремо 26 чоловік тролейбуса, якщо взяти з ЗІО-9, Богдан трошки більше. Тому, відповідно, ми втричі беремо менше людей, як зазвичай. Тому і, відповідно, скажімо, перевезти людей дуже важко. Але отут якраз є і приклад тої командної роботи, яка була напередодні 1 вересня. Це департамент і освіти, департамент транспорту, комунальне підприємство, Вінницька міська рада, комісія надзвичайних ситуацій. Всі ці питання були опрацьовані для того, яким чином перевезти все-таки людей і дітей 1 вересня. І тому було прийнято ряд таких заходів. По-перше, розмежування, відтермінування часу початку учоби в школах. Там буквально там 8, 8-10, 8-20, 8-30, ну і так далі. І далі це перше. По-друге, ми збільшили кількість транспорту на загальній кількості на 13 одиниць. Це були залучені приватні перевізники по Київській, там 3 автобуси по Старе місто, 4 автобуси. Ми збільшили тролейбуси на 4 по 10 маршруту. Добавили тролейбус, один автобус по 19-му. Як ми його назвали А, він ходить від Вінницьких хутора Чехова. Він розвертається таким чином, підвозячи пасажирів до муніципального транспорту, до тролейбусу в даному випадку. Тому оці всі заходи, які були, і вони дали, ну скажімо, позитивні, багато звернень було. Якщо і були звернення, то це звернення з прохання там десь додати, але ми робили моніторинг всіх зупинок. Великої кількості людей на зупинках в ранішній вечірній час не було. Водії зобов'язані носити маски, значить, рукавички. Тут я хочу пояснити, що водії сьогодні, якщо він знаходиться в кабіні, і кабіна закрита, відмежена від салону, він може знаходитись без маски. Якщо він виходить до пасажирів, при посадці пасажирів, він зобов'язаний бути в масці. В рукавички він сьогодні не надіває, тому що ми прийняли рішення і тоді про доручення міського голови про те, щоб вилучити кошти розрахунку з водієм. Це також була ізоляція водія від пасажирів. Що дуже важливо, це по-перше. По-друге, що водійові сьогодні регулювати кількість пасажирів в салоні, продавати кошти, це ну, дуже велика нагрузка. Тому сьогодні те, що водій не продає квитки, але тільки вже запускає по кількості сидячих місць в салон пасажирів, ну десь важко, але ми справляємося з цим роботи. На Facebook-сторінці Вінницької транспортної компанії, інфографіка номер 4, розміщено пост за 12 червня про те, що у водіїв компанії було виявлено COVID-19. Не соромтесь робити зауваження тим, хто нехтує правилами карантину заради вашого здоров'я. Йдеться у цьому пості, що з водіями, котрі захворіли? Ну, даний водій вже перший, який захворів, він сьогодні працює. Він вилікувався, був місяць в відпустці, сьогодні вже працює, отримавши негативний тест на COVID. І яка статистика нині по водіях, працівниках компанії? Загалом по працівниках десь в рівні 11 чоловік зараз хворіє. От, ну, десь на такому рівні дереться. Ми зразу, якщо в якомусь колективі або підрозділі хворіє людина, або ознаки захворювання є, ми зразу ізолюємо всіх людей, хто з ними контактував. Потім через певний період часу робимо заявку через департамент охорони здоров'я, і їм проводять тести. І відповідно, отримавши вже негативні тести, ми тоді допускаємо людей до роботи. Таким чином, у нас було деякі випадки в декілька років, нам вдається таким чином, ну, скажімо, десь зупинити це розповсюдження. Пасажири мають бути в масках. Однозначно. В салонах тролейбусів, трамваїв, муніципальних автобусів. 17 червня у Вінниці був зупинений рух трамваїв через
принципового в лапках пасажира без маски. Наступна інфографіка, про це йдеться у пості компанії у Фейсбук-сторінці. Десяток трамваїв були вимушені припинити рейс через пасажира, що їхав без маски і відмовився її одягати. Зупинив рух транспорту, стверджуючи, що має право на соціальну дистанцію. Аби дістатись до місця призначення, пасажири навіть пропонували йому власні запасні, але марно. Що вам відомо, як закінчилася ця історія? Ну, як ми визвали поліцію, поліція провела роз'яснену роботу і відповідно з цим пасажиром і відновлений був рух пасажирського транспорту. Сьогодні нараз є, будемо говорити, десь колізії в законі, тому тут є свої проблеми для того, щоб притягнути людину до відповідальності. Ми поставили вінничанам питання щодо поїздок в муніципальному транспорті, як вони дістаються до місць призначення. Давайте послухаємо їхні коментарі. Як ви дістаєтеся до місця призначення? Я трамваєм дістаюся. У мене нормально, бо я їду на 8 годин на роботу, то хорошо. Куди ви їздите? Я з електромережі їду сюди, на Соборну. Що можете сказати про графіки руху транспорту і те, як ходить транспорт в місті? Тролейбуси, трамваї, автобуси? Хорошо ходять. Дійсно по графіку ходять. Нарікання є, немає у вас? Ні, в мене немає нарікань. Дійсно, я задоволена. Я їду вранці і буває тролейбусом, буває трамваєм, так що зручно. Як пасажирка мені на роботу на 9 годин мене влаштовує. Тобто, і навіть буває таке, що може проїхати, то на наступний спокійно можна сісти. Мені до місця роботи потрібно змінити дві маршрутки. Тому зараз це є трішки проблематично. Приходиться виходити додому десь, верніше, з дому на годину раніше. Чому так? Тому що маршрутки та весь громадський транспорт, в принципі, бере лише сидячі місця. І неможливо просто дістатись. Уже я їду з П'ятничан, це друга зупинка від кінцевої, але в автобусі вже всі місця зайняті. Ну, тобто, немає просто можливості і не додають ніякий транспорт. Хоча автобус у нас додали один в час пік, але все рівно його не вистачає. Ми пенсіонери, я пенсіонерка. Наше время з 10 годин, ми знаємо, що до 10 годин ми не маємо права сідати в транспорт. З 10 годин ми тільки маємо сідати. Приймають пенсіонери, гостинні чи ні? Ілі платно оплачують. Що можете сказати про графіки руху і інтервалу руху тролейбусів, трамваїв на маршрутах міста? Нормально, хорошо працюють, згідно графіка, графіки везде є, так що нормально. Щоб добратися, наприклад, з однієї кінця міста в інший, по-перше, маршрутки переповнені, вони не переповнені, але не дозволяється велика кількість людей, тому трошки сіло, трошки далі стояти. Як ви дістаєтеся до місць призначення по місту? Ну, важкувато. Що це означає? Ну, великі черги, не завжди з першого разу виходить сісти на транспорт. Конкретизуйте, де великі черги, де, на яких зупинках, на який транспорт, який вид транспорту? Взагалі, от на даний момент тут, на театрі, важко сісти. Я працюю в лікарні, то зранку я не завжди встигаю дістатися до лікарні з першого разу, тобто сісти в транспорт. Важкувато. Не завжди люди пропускають, не завжди черга дотримується. Багато скупчення виходить. По графіках руху, по інтервалах руху, по кількості рухомого складу на маршрутах міста? Я навіть не знаю. Напевно, було б логічно сказати, що пустити декілька додаткових маршрутів, але в місті і так великі пробки, я не впевнений, що навіть це допоможе. Десь конкретно додаткові маршрути? Київська загружена завжди, маршрути на Київську навантажені. Це ЖД вокзал, навантажений маршрут, це з моїх поїздок. Так, навскидку, більше не знаю навіть. Багато людей стоять на зупинках. Чекають транспорта, також вони недовольні тим, що не можуть сісти з першого разу. Соціальні мережі горять всім цими питаннями з приводу транспорту. Тема дня в прямому ефірі про зміни в роботі муніципального транспорту у Вінниці говоримо. Михайло Луценко, генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія», гість прямоефірної студії, 55-29-92, телефон для запитань. Пане Михайло, Київська, залізничний вокзал, П'ятничани, от кінцеві зупинки.
ці напрямки, опитані нами вінничани, це не репрезентативне опитування, це думки громадян міста. Вони вважають, за їхніми словами, проблемними через черги, через те, що транспорт, який приходить, не забирають усіх пасажирів, які знаходяться на цих зупинках. Ну, у свій час, коли були жорсткий карантин, повністю було обмеження до 10-ї години, пільгові категорії не користувалися транспортом, а з 10-ї до 16-ї години вони могли спокійно своїми пільгами користуватися, відповідно, добиратися до місць призначення. Сьогодні ми зверталися вже до людей, які не працюють, все-таки обмежити свої поїздки в цей період, коли люди добираються на роботу, учні студенти до цього. Ну, зрозуміло, що той транспорт, який сьогодні ходить, а я вже неодноразово говорив, що ми не маємо можливості, скажімо, збільшити по потужності підстанції, не дозволяє збільшити кількість рухомого складу трамваї і тролейбуси. І тому сьогодні ставиться питання про те, щоб ви, ну, скажімо, ми десь переформатовуємо ті маршрути, де бачимо, що не догружені, де кількість людей перерозподіляє маршрут, да, рухомий склад. Це, ця робота проводиться постійно, тому що якщо раніше були чітко часи пік, це з такої години до такої, то сьогодні ці часи вони плавають напротязі дня. І ми бачимо, якщо десь якісь є от інтерв'ю, в даному випадку інтерв'ю по поводу відсутності транспорту на Київській, вона проблема була, тому я і говорив, що ми сьогодні додали, звернулися до приватних перевізників, вони додали кількість 3 одиниці рухомого складу. Відповідно, з нами ще раніше були додавлені на Київську 3 тролейбуси, ну як не додаткові, зняти з інших маршрутів, які дали можливість десь, ну, розгрузити. Але якщо подивитися і буде тролейбус за тролейбусом іти, то ви ж розумієте, це буде скупчення, це будуть пробки, це буде також, людина скоріше не доставиться. Тому ті черги, що зараз говорилося, є на зупинках, вони невеликі. І якщо вони, людина, принаймні, вона один тролейбус чи два пропустила, на третій вона сяде, це в часи пік. Але ми от моніторили буквально перше-друге число, ми черг взагалі не бачили. Тоді, коли ми дали максимальну кількість рухомого складу, коли додали і перефонотували, то, в принципі, питання, якщо вони є, будь ласка, до нас звертаються, ми дивимося, вивчаємо і робимо якісь зміни в русі, чи в графіку, чи переформатовуємо і так далі. Тобто ця робота проводиться постійно. А щодо електронних табло, про які говорила в опитуванні вінничанка Людмила Полякова, ми проводили зйомку на зупинці героїв Майдан Небесної Сотні. Там це електронне табло було. На ньому що розміщується інформація, графік руху? Ну, електронні табло, вони будуть мати багато інформації, але основна інформація – це графік руху того чи іншого транспорту, який зупиняється на цій зупинці. І людина, підійшовши до табло, вона бачить чітко, коли підійде трамвай, чи автобус, верніше, тролейбус, в котрій годині, і куди йому їхати, і чим вигодніше сісти. На який транспорт сісти? Два нові маршрути додали в місті: 30А до села Щітки і 30Б до села Писарівка. Про це розповів директор міського департаменту енергетики, транспорту і зв'язку Михайло Варламов. Каже, відтепер промзона на Немирівському шосе стане доступнішою. Що по цим маршруткам? Це муніципальні автобуси, які інтегровані в міську систему транспорту? Да, наші зараз маршрутні таксі, які працюють в нашій системі, частина, скажімо, маршрутних таксі, тому сьогодні вони є під гідою департаменту транспорту, і відповідно вони, будемо говорити, працюють в системі і виконують ті перевезення. До цього там був, працював приватний перевізник? Ну, це також приватний, маршрутки це є приватні. Рейс, вартість проїзду була 12 гривень до впровадження цих маршруток. Нині яка вартість проїзду? Ну, повинна буде 6 гривень. 6 гривень. Чому ці напрямки обрано? Ну, тому що зараз є об'єднані ОГТ, і відповідно їх треба забезпечити сполученням з містом. Пане Михайле, тариф нині в місті 4 гривні трамваї, тролейбуси, 5 гривень муніципальний автобус, 6 гривень маршрутні транспортні засоби. Що по прогнозам? Що буде з вартістю? Сьогодні ставиться питання про те, щоб міняти вартість. Все буде залежати від того, яка буде політика, скажімо, вартості електроенергії, ну і інших складових, які забезпечують сталу роботу. Це що? Це газ, вода, тепло, ну і так далі. Тому що ми від цього залежимо. Ми ж так само і отаплюємо приміщення, ми так само заправляємо газові автобуси, ми відповідно отаплюємо котельню.
І будемо говорити, основне наші затрати – це електроенергія. От сьогодні електроенергія піднімається вже на 10 копійок. Ну, скажімо, це невеликі підняття, але воно вже є якесь підняття. Якщо не буде ніяких таких питань, ну, але взагалі в державі зараз є політика для того, щоб все-таки підвести вартості тих надання послуг до тих економічно обґрунтованих, які є. Я розумію, що сьогодні не на часі це питання, тому всього року це точно говорю, що воно ще поки не стоїть на те, щоб піднімати вартість. Тобто до кінця 2020-го? Так, питання не стоїть сьогодні, ну принаймні на сьогоднішній день. Але якщо різко підніметься електроенергія, то безумовно буде ставитись питання. Те, що з 1 вересня поточного року піднято розмір мінімальної зарплати, це як фонд виплати заробітної плати, це впливає чи не впливає на... Ну, безумовно, це впливає на загальну, будемо говорити, заробітну плату по підприємству. І відповідно, треба сьогодні шукати шляхи, за рахунок чого підвищити, будемо говорити, заробітну плату. У нас велика надія на електронний білет. Тому що впровадження електронного білету, вона повинна дати підвищення доходів підприємства. Відповідно, якщо сьогодні, на жаль, так склалося, що є карантинні заходи, обмеження кількості пасажирів рухомого складу, але разом з тим ми бачимо, що поступово піднімається кількість пасажирів, які користуються транспортом, і основне – кількість пасажирів, які платять за проїзд. Сьогодні питання серйозне дуже і дуже велике прохання до всіх пільгових категорій, щоб вони обов'язково валідували або відмічали, як ми кажемо, свій проїзд в транспорті. Сьогодні вони їздять безкоштовно, вони користуються пільгами, але для того, щоб Вінницька транспортна компанія отримувала компенсацію за перевезення пільгів пасажирів, потрібно, щоб люди, які користуються транспортом і мають пільги, щоб вони валідували свій проїзд. Про зміни в роботі муніципального транспорту у Вінниці говорили сьогодні. Михайло Луценко, генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія», був гостем передачі. Дякую, що завітали. До побачення, все добре. Залишайтеся разом із Суспільним.